Підтримка патріотичного духу – важлива складова сучасного суспільства. Тільки коли ми щиро віримо у перемогу та молимося про це, можемо бути впевненими – усе буде добре. З першого дня війни я задумався над патріотичними такими малюнками в жовто-блакитному стилі. Хоча я завжди малював патріотичному напрямку, малював міста, в яких люблю бувати. А тут от саме жовто-блакитні. І ці малюнки дуже стали популярні в мережах інтернету. Вони використовувалися в різних країнах. Наприклад, дівчинка, яка молиться, вона була на як обкладинкою в Китаї, де ставала маса людей і молилася за нашу Україну. Все ж таки там є теж такі люди, які підтримують нас. Закарпатські художники не сидять без роботи і постійно генерують ідеї, яким способом вони можуть допомогти своїй країні. Адже мистецтво – велика сила. Вже близько місяця Свалява прикрашає патріотичний «Сітілайт» – малюнок, зроблений закарпатським художником, щоб підтримати патріотичний дух краю. Білборди з популярною фразою, що уточнює маршрут руського корабля, надихнули закарпатського художника Віталія Дороша створити власний більш культурний малюнок, що патріотично перекрашатиме місто, не міститиме нецензурної лексики та нагадає людям про молитву. Виникла така ідея зробити так, щоб діти не матюкалися, щоб вони краще звернули увагу на молитву. І якось це треба було мені сформулювати, скласти. Я придумав таку от дівчинку, яка молиться за нашу Україну. Метою більше стало те, щоб люди звернулися під час війни більше до Бога, ніж до матюків. «Молимося за нашу Україну, будьмо як діти», – так митець назвав свою роботу. Зараз малюнок дівчинки, що молиться, вже можна побачити і на листівках, футболках, і не тільки. Потім вже наступна ідея, вона така от виникла, це якби, один сітілайт – це мало в місті. Якби створити якісь листівочки, знову ж таки підключаю фотографа, підключаю дизайнера. Ми робимо ці от листівочки, друкуємо і роздаємо людям. Роздали по магазинам, аптекам, кав'ярням, щоб коли люди купляють якийсь товар, і щоб вони заодно отримали цю от листівочку. Підходиш до людини і даєш їй листівочку, і людина зразу така от посмішка з'являється. Це дуже приємно. Це йде як підняття духу, це підняття настрою. Українці, вони не повинні падати духом. Хоча наш такий народ, що ніколи не зламається і не впаде, але все рівно треба якби підживляти його. Потім, щоб встановити, наприклад, «Сітілайт», опять же, я не зміг це сам зробити. Треба було підключити людей. «Сітілайт» встановили спільними зусиллями. Залюбки долучилися до цього спеціалісти різних сфер. Зараз, коли такий важкий час, коли кожен бореться на своєму фронті, скажімо так, військові борються за наш мир, церква молиться за мир, і також митці свого роду також ведуть боротьбу на своєму фронті, на творчому фронті. І Віталій Дорош, він унікальний тим, що він зміг поєднати духовність і культуру. Він об'єднав ці всі два стержні для того, щоб закликати інших митців молитися, допомагати нашим воїнам духовно, молитовно підтримувати їх. В той час, як волонтери займаються своїм, творчі люди повинні займатися своїм. Боротьба зараз ведеться на всіх фронтах, включаючи і культурний. Жителі Свалявщини, наприклад, позитивно відреагували на ініціативу активістів. Казали люди, от ви молодці, тому що всюди ці мати, всюди ці матюки, діти матюкаються, всі люди їдуть по дорозі, і прочитав, він заматюкався, замість того, щоб пройтися біля тієї самої, того самого білборду і помолитися, наприклад. Це буде стимулювати людей, стимулювати такий наш духовний розквіт у державі, тому що будь-яка молитва, вона є почутою і буде допомагати тому, щоб скоріше наступив мир в Україні. Пан Микола – заслужений фотохудожник України і талановитий фотограф. Теж підтримав ідею художника та посприяв у встановленні популярного зараз «Сітілайту». Фотографія, після яка вже йде на роздруковку на «Сітілайт», має бути високої якості з великим розрішенням.
Ну і я тому поміг у себе в студії. Ми радилися, як би то краще зробити, що до чого, що би там ще доробити, домалювати, або а так труднощі не було. Я радий йому був допомогти. Кожен з цих людей прагне підтримати нашу країну, людей і віру в краще. Справилися достойно. Цей сітілайт тепер у Свалявій, на нього люди йдуть, стають, придивляються і дуже з позитивними емоціями. То все, якщо подивитися з боку, коли йдеш, проходиш, люди дивляться, читають молитви, діти звертаються і фотографіруються, і це є позитив для нашої Сваляви і для, вважайте, України в даний час. Оформленням листівок та самого вуличного об'єкту займався син художника Іван. Саме він відповідальний за дизайн. Я ходив, думав, і на один момент мені приходить ідея, як це все зробити, і в один день я це все реалізував. Сітілайт та листівки. Я гадаю, що це актуально, тому що в першу чергу такий зараз важкий час, що потрібно це для підняття духу та підтримки людей. А стосовно нецензурної лексики, також повністю підтримую, тому що я вважаю, що людина може бути досвідчена, гарна, але коли починає розмовляти нецензурною лексикою, це повністю її перекреслює. Таким чином ми змушуємо людей повністю відмовитися від нецензури та ставати більш культурним. Крім цього, художники Свалявщини долучилися до акції «Купи шолом, допоможи військовим». Це флешмоб закарпатських художників, в якому беруть участь і члени Національної спілки художників, Академія мистецтв. Також ми було запропоновано розфарбувати шолом і перетворити його в арт-об'єкт. І заодно він продається, і вилучені кошти йдуть на допомогу ЗСУ. Загалом учасниками акції став 51 художник, серед яких і митці Свиляви – Віталій Дорош та Євген Мегович. Тут немає ніяких рамок, тут головна мета – продати шоломи і вилучені кошти, щоб пішли на ЗСУ. Було вже продано 25 шоломів. Їх можна побачити вживу на Укрпошті в місті Ужгород. Ми з колегою отримали 4 шолома, обрали стиль такий патріотичний, використали на одному соняшники, на іншому калинку. Це те, що пов'язує нас з нашою ненькою Україною. Це новий досвід, але він такий, розумієте, надихає. Все нове, воно дуже стимулює спробувати. Ти хочеш, тобі цікаво. А ще якщо і творча атмосфера така, коли художники гарно співпрацюють, тоді взагалі хочеться творити і творити. Придбати ексклюзивні шоломи, що вже стали арт-об'єктами, зможуть всі бажаючі. Отримані кошти спрямують на потреби української армії. Я з радістю, коли почув цю інформацію, що можна зробити щось таке своїми руками, що в подальшому можна продати, і гроші вилучені підуть на допомогу ЗСУ. Це, звичайно, маленький вклад, але тим не менше мені було цікаво і до вподоби це робити. Все своє життя я дуже захоплююсь малюванням і поєдную життя з творчістю. Для мене це дуже важливо, адже я ріс в сім'ї, де також батько сам дуже любить займатися творчістю і сам багато чого мене навчив. І поєдную і далі своє життя з творчістю. Художники малювали з душею, використовували теплі кольори та патріотичні символи. Я думаю, що ми справилися на відмінно, тому що у даній роботі саме тло воно чорне, але ми додали на нього кольори, які теплі, які символізують те, що в нас в Україні буде все добре і те, що нас чекає перемога. Я думаю, що цей маленький вклад, звичайно, що він внесе хороші зміни. І якщо всі українці вони об'єднаються і кожен буде щось робити, хоча б маленьке,
то воно, звичайно, принесе велику користь для нашої держави. Навіть маленькі добрі справи здатні принести велику користь. Тому сьогодні кожен на своєму фронті кожного дня наближає нашу Україну до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Найменше, що ми можемо зараз зробити, це щиро молитися за нашу країну та мирне небо. І вірити у перемогу Збройних сил України. Кожен на своєму місці повинен робити те, що вміє. Разом ми сильні.